Сьогодні 10 лютого 2001 року. Десь є, як Антоші було десь років 5. Є, як ми купили Лего, один знімок там десь він з луноходом чи з якоюсь ракетою. Зараз пройшло багато часу. І ось уже і Лізочка наша зробила щось гарне, пригарне. Я хочу це зняти. 4 роки і 4,5. Да. Оце зробила Лізочка 4,5 роки. Таке щось гарне. А це зробив Тончик. Йому 12 років. Обоє дітки зробили найгарніше. Ось Лізочка. Ми з мамою оцінили твоє, а тоді ми з мамою оцінили Тончика. Я ставлю за твоє 5, за Тончика 5. Хай мама тепер ставить. Так само. Так скажи, що це в тебе, доця? Дом. Дом. А там що ще є? Паркінг? Машини там ще є, стоять? Ні, машини стоять. Ну, добре. Дуже-дуже гарно, папі, дуже-дуже сподобалось, мамі сподобалося, і братику сподобалося, і всі сказали отак, Лізочка, молодець, спасибо, кивнули отак головкою. А і біля маминого шкафу доця сказала, дуже-дуже гарно зняти, це наша доця. Вона зараз йде на гімнастику, вона зараз подивилася, як вона знімається у відеокліпі з папиному, як вона знімається, тільки що дивилася. Дуже-дуже гарно, їй подобалося. Добро пожаловать на всіх язиках. І чотири рицарі, улыбающиеся друг другу і кошки. Все. Сьогодні у нас скоро кінець зими. Наша дочечка Лізочка займається гімнастикою. Ось як вона гарно вміє робити. 2001 рік. Бать, а на гімнастиці так не всі можуть зробити. Не всі. А зараз вона буде стрибати на канат. Я вже один раз бачив. Це дуже такий трюк, дуже такий. Це. Важко. Ой, ой, божечко ж. Як же ж вона і Мітька, ця доця Лізочка. Чуть-чуть вище. Угу. Невже вона і не впаде?